Буде відкрито дві пам'ятні дошки на будівлях загальноосвітньої школи номер 28, це буквально завтра вже буде, і на будівлі ліцею номер 16, це дошки нашим чернігівцям, пам'яті наших чернігівців, які загинули, виконуючи свій службовий обов'язок. Більшість з них, троє з чотирьох, це ті, які брали участь у антитерористичній операції на 11 годину. І 8 числа в ліцеї, і завтра у 28-й школі.